Всім привіт! Сьогодні у нас вихідні, і ми сьогодні їдемо на озеро, знову з палатками. Їдемо на Ландер Провіншіал Парк. Їхати нам реально часа два. Загрузилися, як завжди. Готові. Так що, поїхали! Так, ми приїхали і... Перший раз нам таке сказали, оскільки ми приїхали в 3 години, нам треба ждати до 4-ї, бо чекін тільки в 4-й годині, так що мусимо годину ждати. Але перший раз нам таке сказали, зазвичай ми навіть в 12 приїжджали і без проблем заїжджали на наше місце. Але тут ми перший раз, це Манітоба Лейк, дуже велике озеро, і ось тут прямо на пляжі є і баскетбольна, бачите? Волейбольна, точніше, сітка, і площадочка, і пісочок, і плюс качельки для дітей. Наші місця не знаю, де зараз підемо шукати, але через годину тільки. І озеро. Людей взагалі дуже мало. Пара людей. Буквально пара людей сидить. І в нас сьогодні жарко, 30 градусів тепла. І трішки пасмурно, а можливо це не пасмурно, а щось пожежі десь на півночі. Але жарко, дуже жарко, і взагалі вітру немає. Так що, будемо чекати. Так, ми вже приїхали, ось це наше місце. Ну, таке собі, бо тут і дорога в одну сторону, і дорога в другу сторону. Я хотіла забронювати ось те місце, але воно вже було зайняте, на жаль, я не змогла. Так що будемо тут. Але принаймні тут є дерева. Бо ми приходили, і там взагалі немає дерев, людей. А тут хоча б дерева є і тіньочок. Дуже зручно, що є тіньок. Бо з цього місця, яке я не змогла забронювати, тут відразу вход до озера. І тобі не треба йти на пляж додатково. Ти собі виходиш ось з свого місця і ти собі біля водички. Ось так, класно. Ну, на жаль, його не змогла забронювати. Воно вже було зайняте за одну хвилину після того, як відкрилася реєстрація. Ну нічого, будемо там. Так, ми все-таки купили палатку, ось таку велику, 3,5 метра на 3,5 метра. Зараз ми підвинемо трішки стул, але в загальному я задоволена, оскільки комарів дуже багато. І ми зараз собі повісимо там лампу, зараз потемніє, і вже трішки менше комарів буде туди летіти. І можна буде хоча б сидіти за столом. Бо без такої палатки дуже важко, якщо чесно, бо комарів дуже багато і ці репеленти мало допомагають. І ось ця наша вже палатка готова. Але цим, в принципі, задоволена. Фірма Woods. Бистро зібрали доволі, хвилин 20, хоча збирали перший раз. І розміром непогано. Ну, побачимо.
Водичка дуже тепла, класна, але вода, як на мене, грязнувата. Я боюсь таких купатися, якщо чесно. Хоча вода дуже тепла, доволі прозора, в принципі, але грязнувата, як на мене. Хоча люди купаються, дивлюсь, нормально. Тобто тобі подобається водичка? І взагалі майже нікого немає. Так, буквально пару палаток, пару людей. Так, у нас вже вечір. Вже пожарили шашличок. І хочу пройтися, подивитися, чи там захід сонця є, чи немає. Зараз подивимося. Має бути красиво, бо дивлюся, що якесь сонце дуже червоне. Дивно. Якийсь як туман, мабуть, щось точно горить. Не знаю, що це за ефект. І сонце. Дуже красиве. На жаль, камера не передає. Але вон, навіть видно відблиск до води. І так затишно. Тихо-тихо. Дуже класно. Треба цінувати таке. Не кожного дня таке видно.